На перше судове засідання прийшли батьки загиблої дівчинки Аліна та Едуард Гак. Перед початком суду поспілкувалися з журналістами Суспільного. Які можуть бути чувства у чоловіка? Як можуть бути почуття у людини, у якого вбили його доньку? Як ви думаєте, які? В даний момент я хочу справедливого слідства, довести, щоб вона сіла на все життя, щоб це не спустили на гальмах, щоб її дійсно покарали по справедливості. Сьогодні в день адвокат родини загиблої дівчинки Теймур Мамедов на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив відео з камери відеоспостереження, яка, за його словами, знаходилася у квартирі, де померла дівчинка. Чоловік каже, відео йому надали правоохоронці. Вони ж дозволили і публікацію. На записі видно, як доглядальниця надягає на голову дівчинці предмет, схожий на подушку, а потім забирає дитину до іншої кімнати. Саме ці кадри, за словами заступника начальника Головного управління Національної поліції, начальника слідчого управління Запорізької області Олега Григорова, дозволяють довести причетність жінки до загибелі дитини. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження. В подальшому слідчими слідчого управління під процесуальним керівництвом прокуратури Запорізької області було проведено певний обсяг слідчих дій, в результаті яких були отримані достатні докази причетності вказаної громадянки до загибелі зазначеної дитини. Сьогодні слідчі слідчого управління в рамках зазначеного кримінального провадження під процесуальним керівництвом прокуратури Запорізької області повідомили про підозру в зв'язку з вчиненням зазначеного злочину місцевій мешканці за статтею 115 частини 2 Кримінального кодексу України. Батьки загиблої дівчинки прокоментували це відео перед початком судового засідання. Я не можу це об'яснити, свої емоції. Я не можу пояснити свої емоції. Коли я це побачив, не можу слова підібрати, нормальні навіть. У мене бажання вчинити з нею так же, взяти подушку і покласти на неї. Я по-іншому не скажу. 51-річна мешканка багатоповерхівки на вулиці Авраменка, 22, яку звинувачують у смерті дитини, свою вину заперечує. Про це розказала у суді перед початком засідання. Я взяла дитину на руки. Хлопчик її вкусив, маленький. Вона закапризувала. Ми сиділи з нею на дивані. Вона зригувала. Потім я її залишила, тому що зригувала кислим. Пішла готувати їсти, бо вважала, що вона голодна. Я взяла її на диван, тому що не подобалась. Очки були хворі. Щоб сфотографувати, щоб мамі потім показати, дитина хвора. Ви привезли до мене хвору дитину. Ці фотографії є у мене в мобільному. Оприлюднене відео жінка коментує так. Це я на відео. Вона була ось тут. Я її взяла, щоб вдягти їй валик. Я зав'язую валик, бо у дівчинки криві ноги. Я отак ось одягала і валик спустила. Якщо дитина, не дай Боже, впаде, щоб у неї був на шиї м'який валик. Одягла вузол і валик спустила, щоб дитина себе не травмувала. Я її перенесла до іншої кімнати, хоч спочатку хотіла з дітьми залишитися. Віднесла, бо не знала, чи хвора, бо вона була гаряча. За попередньою версією слідства, дівчинка сильно плакала, через що почала блювати і задихнулася. Також, на думку слідства, жінка-доглядальниця облаштувала дитячий заклад у власній трикімнатній квартирі, не маючи дозвільних документів на таку діяльність. Оголошення про свої послуги розміщувала на відомому інтернет-майданчику. Валентин Терлецький, Альона Наталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.